Пляшки, холодильники та навіть автомобіль – такі скарби водолази знайшли на дні кар'єру, що на жилмасиві «Червоний камінь» у Дніпрі. Роботи з чищення водойми розпочали нещодавно і вже зібрали 8 камазів сміття. Вперше за 40 років почистили дренажний канал, що з'єднує кар'єр з рікою Дніпро. Прибрати весь побутовий бруд та відсмоктати мул планують до кінця червня. Тож зовсім скоро в кар'єрі можна буде знову купатися. Пані Ольга 25 років займалася моржуванням в Червонокам'янському кар'єрі. Останнім часом бажання заходити у воду пропало через бруд та сморід. Розповідає, мешканці раніше влаштовували суботники та прибирали все, що могли. А потім втомилися. Водойма надто популярна серед дніпрян. А від цього сміття ще більше. Дуже грязно, вон бутилки від сока, пачки від чогось, дуже багато. Мусорять люди, дуже. Паровози, потім швейні машинки. Для очищення використовують спеціальну техніку – універсальний земснаряд. За його допомогою ковшем збирають сміття на глибині до 5 метрів. Ще глибше працюють водолази. Вони пірнають у визначених приборами місцях, щоб потім дістати зі дна спеціальним обладнанням – побутові прилади і транспорт. Було определено, вроде как автомобиль, еще неизвестно, при погружении именно в эту точку мы увидим. И два холодильника с той стороны, вот где он сейчас работает, там пару холодильников лежит. Когда хлопцы чистят, сверху местное население сидят и тут же кидают мусор вниз. Вот это что обидно. Міська влада обіцяє з наступного року серйозно взятися за благоустрій кар'єру. Ми тут зробимо повноцінну, не побоюсь этого слова сказать, европейского мирового уровня зону отдыха, которая будет иметь и фудкорты, и специальные лежаки. То есть это будет не какое-то там сборище, а это будет одна из самых лучших комфортных зон в городе Днепр. Георгій Марков, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.